Телеканал «Експорт» вітає вас, друзі, на матчі чемпіонату Української хокейної ліги між Херсонським Дніпром та Київським Соколом. Над Білим Барсом команда, яка йде останньою. І саме тоді, до речі, білоцерківці змогли перше очко в турнірі набрати. На тут момент одразу біля воріт Сокола. Шанс був щойно господарів. Якраз сьома хвилина йде. Ми побачимо, чи дежавю відчуємо ми з вами. Сокіл атакує. І вдається відзначитися. Можливо, його наврочив, можливо, ні, хто зна. Але дійсно на сьомій хвилині, як і в попередньому поєдинку, і знову ж у гостях, відзначаються кияни. Очки під салону немає, а тут ще один постріл з дальньої відстані. Помилка у власній зоні від Сокола. Міхнов! Ох, як красиво Міхнов. Щойно обіграв захисника і хотів обіграти голкіпера. Щоправда, останнього все ж не зміг провести. Але на добуванні партнер Міхнова відзначається, і це 2-0. Рибалко шайбою йде вперед. В один дотик на Німенка. Повертали Дмитро Німенко. Стріляє, добивання! Ні, Антон Васильєв по шайбі не влучає. Міг би дубль вже робити на старті зустрічі. Будько на Кирющенко, Кирющенко на Русакова, Русаков синю лінію суперника перетнув. На Кирющенко повертають, на дворника класно скинув Віталій Кирющенко. Момент який? Ні! Уже він атаку з команди продовжує, постріл, добування немає. Хоча, знаєте, добувань там було багато, але шайбу проштовхнути не вдалося, там Герцику. Напевно, один з найкращих моментів херсонців. Дмитра Ільгурського у старту від 20 хвилинці. Але не напрацювали на закинуту шайбу. Відміну від Сокола, який більше пресингував. Відповідь Сокола. Данило Давидов скинув на Михайла Сімчука. Михайло Сімчук стріляє у дальній кут. Але Сергій Писаренко залишає шанси в цьому епізоді Михайлу Сімчуку. І на Грінкевича була там передача. Під бортом за воротами Сергія Писаренка. Ну і таким чином атака зірвалася. Сокола вихід сам на сам. Який шанс щойно був Ущук скорочувати відставання. Класна комбінація від Сокола. Добивання Кузьменка. Ні, розводить руками арбітер. Олександр Павленко, і Павленко на ударній позиції, добивання, ні, немає, там і Німенко, і Павленко намагалися шайбу переправити у ворота. Момент! Ох, Писаренко як далеко з воріт виходить. Ну і Антон Рубан з передачі Андрія Міхнова. В такому комбінаційному стилі зміг Сокіл закинути, а тут зміг закинути Херсонський Дніпро, який скорочує відставання. Бачимо, яка радість у господарів. Старалися вони і в першому періоді, і в цьому багато нагод мали, але реалізація підводила. Зараз не підводить. А зараз ще Сокіл у нас у більшості досі, тому що наприкінці 20 хвилинки вилучення один з гравців Дніпра отримав. Артем Целогородцев це був. Небезпечно він проти Міхнова відіграв. Коліном в ногу приклався досвідченому капітану Сокола. Ну і тепер ні, втриматися не вдалося. І саме ось Міхнов на собі більшість заробив. І він же її реалізовує, повертаючи перевагу в дві шайби для Сокола. 3-1. Заблоковано і вихід сам на сам. Целогородцев доволі технічний. Може закидати? Ні. Занадто загрався Артем Целогородцев. Сімчук, в свою чергу, на Давида. На Данила Давидова. Кидок. Кидання за киянами. Сисак встиг віддати передачу до того, як його відтиснули з зони своєї Щуки.
Коржелецького, Коржелецький, як Данило Коржелецький красиво тут закидає. Цього разу він зміг обіграти, продемонструвати свою технічну майстерність. Артура Ганджаняна. Сокіл відбувається. І 2 в 0. Рубан та Міхнов. Ні, не вдається переграти Писаренка. Тут ще один кидок. Ти кидав на Міхнова. Міхнов на Кузьменка. Тут знову Рубан. Ні. Хоча це на п'ятику якраз таки був Кузьменко. Рубан на лівому фланзі. Загородцев скинув на партнера кидок. Зараз на швидкостях яких, на зустрічних курсах. Алексєєв накидає. З розвороту ні, вирішив накидати Кузьменко. Скинув на Міхнова, і це є взяття воріт. На Антона Рубана класна передача гросмейстерська. Чергова від Андрія Міхнова. І це 5-1.